Рік без стабільного водопостачання. У Миколаєві досі з кранів містян тече солона вода. Та чи є надія, що знову піде прісна? Марина Михайловська досліджувала цю тему. З баклажками, пляшками та відрами миколаївці поспішають по воду і вранці, і вдень, і ввечері. Готуємо, зараз дали. Те, що у водопровідній, то миємо, а це п'ємо, готуємо. Квіти поливаємо дощовою. Коли просто відкриваєш кран, то не помічаєш скільки. Ну, в кінці місяця платиш. А коли власними ручками носиш, то інша справа. Одразу відчувається, скільки ми витрачаємо води. Люди нарікають, і ржавій воді вже не дивуються. Вода була то солона, то жовта, то ще якась. Торік у квітні росіяни обстріляли водогін поблизу Херсону, позбавивши Миколаїв єдиного можливого доступу до прісної води з Дніпра. Тоді в мережу пустили солону з лиману. Вентилі розсипалися, крани потекли. В туалеті нічого не працює. Йду на кухню набираю. На кухні поки тримається. Але теж треба буде хоча б за 400 гривень пластмасовий купити. А що робити? Майже рік в кранах миколаївців лише технічна вода. На території підприємств, лікарень, навчальних закладів пробурили свердловини та облаштували точки безкоштовної роздачі питної води. Йдуть фільтра грубої очистки, мембрани осмосу, йде додаток мінералізація, а також обеззараження даної води. Комунальне підприємство, що в мирний час перевозило пасажирів, тепер ще й забезпечує містян водою. Вже от скоро буде рік, як ми розвозимо воду спецтранспортом, це трамваєм та тролейбусом. Щодня розвозиться 28 кубів води. Вже протягом року ми здаємо цю воду на аналізи, і в нас є висновки, що ця вода придатна до вживання. Але при цьому в Миколаєві зберігається ризик лишитися і без технічної води. Цілі мікрорайони відключають від мережі через часті прориви труб. Ми вже з тим ресурсом, який в нас є, вже самі не можемо впоратися, тому нам допомагає дуже багато підрядних організацій. Це також додаткові витрати, які на сьогодні міський бюджет відшкодовує для того, щоб ми могли хоча б частково локалізувати та зменшити, локалізувати аварії. Значну частину водопровідної та каналізаційної мережі знищила іржа. Дещо замінили. Аби оновити всі труби, в місті не вистачає грошей. Просять допомоги в іноземних партнерів. І одночасно розробляють проєкти альтернативних шляхів водозабору. А поки миколаївцям радять бути готовими, що води може змінитися колір чи запах. Щодо запаху, то дуже почав швидко розмножуватись органіка в воді. І ми чекаємо, поки ще вода прийде до більш високої температури. І будемо застосовувати реагенти, які дозволять цей запах трохи знизити. Але зараз, на жаль, він є, це природні явища. І миколаївці готуються. Зокрема, розраховують на природні джерела. Рік тому ми з баклажками і з бутилками стояли в черзі по годині, по дві, щоб набрати воду з цього джерела. Бо це цілюще джерело. І єдине в нашій ракетці. Саме джерело місцеві планують прибрати від сміття, а владу просять упорядкувати його територію, аби якомога більше миколаївців могли ним користуватися. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».